Заканчивается очередная насыщенная событиями неделя, заключительным аккордом которой стало задержание Алексея Навального по возвращению в Москву. Пришло время, тем не менее, осмыслить все произошедшее, как прежде всего в Украине, так и во всем мире на протяжении этой недели. Выделить главное и взвешенно, без демагогии, подвести итоги. Давайте начинать. Дамы и господа, сегодня воскресенье, в Киеве 21.00, в прямом эфире итоговый выпуск программы «Украина» с Тиграном Мартиросяном. Итак, несмотря на вмешательство президента и частичное снижение цены на газ, протесты против роста тарифов продолжаются. От блокирования дорог митингующие переходят к штурму административных зданий. К чему приведут газовые майданы? Меньше – значит лучше. Уже на следующей пленарной неделе Верховная Рада может сократить количество народных депутатов до 300. Все ли так однозначно в этом вопросе? И язык мой, враг мой, 16 января в Украине могут оштрафовать за отказ использовать державную мову в сфере обслуживания, когда нас с вами перестанут делить по языковому принципу. Об этом и не только в программе сегодня. Да, очень насыщенная повестка дня у нас, уважаемые дамы и господа. Еще раз всем добрый вечер. Я хочу поприветствовать Олега Ляшко в студии со мной, лидер радикальной партии. Добрый вечер, Олег Валерьевич. Витаю. Витаю вас. С минуты на минуту к нам присоединится немного задерживающийся Тимофей Милованов, советник главы Офиса президента Украины, недавним прошлым министр по развитию экономики, чтобы мы так весьма компетентно и обстоятельно поговорили обо всем случившемся на протяжении этой недели, подводя и резюмируя, да, эту семидневку. Олег Валерьевич, но прежде всего, вот последние несколько, три часа мы так внимательно и пристально наблюдали за происходящим не в Украине, да, а в России и в небе, из Германии до Российской Федерации. Я имею в виду историю с возвращением в Москву Алексея Навального и его задержание. Кратко, как вы оцениваете происходящее? Что думаете об этой истории в целом? Отравление, полет в Германию, возвращение? Що в Росії, що в Україні бути в опозиції завжди небезпечно. Не тільки для життя і здоров'я, і свободи, для всього. У нас є відео свіже, буквально, яке ми зараз можемо показати, якщо я правильно розумію, от момент задержання во время прохождення пограничного контролю Алексея Навального в Москві, в аеропорту Шереметьєво. Давайте посмотрим. Уважаемые старшие пограничные наряды, я совершенно не возражаю уточнить различные обстоятельства, но я очень счастлив буду уточнить их здесь. Могу. У меня здесь адвокат, у меня здесь жена. Я хочу, если можно, уточнить здесь. Ну, то есть, я... В смысле, вы можете мне пояснить, он задержан или что? Какие основания? Ну да, буквально мгновенно это все произошло. Я кратко напомню, что должен был прилететь самолет с Алексеем Навальным в аэропорту Внуково, да, должна состояться была посадка, но рейс в последний момент, точнее, вот саму посадку перенесли в Шереметьево, где он и был успешно задержан. Олег Валерьевич, еще один вопрос. Вот многие, я сталкиваюсь с такой точки зрения, в Украине связывают большие надежды со сменой власти в Российской Федерации. С этим связывают и прекращение войны на Донбассе, и возвращение временно оккупированных территорий. Вы тоже столь оптимистичны в этом смысле? Хотелось бы. С изменой влады, чтобы изменилась российская политика. Зрозуміло, что при Путину она не изменится. Щодо Навального... при Навальном, гипотетически, да? Хотя об этом весьма рано говорить, мне кажется, хтось... что его приход ко власти еще предопределяет, но тем не менее. Хтось из відомих россиян казав, российская демократия заканчивается там, где начинаются украинские питания. Угу. Тобто, коли спитаєте в Навального, чий Крим, і всі інші питання, ви зразу почуєте відповіді, і їх не бачите. Ну, як-то відповідав він, да, кілька років назад, що Крим – це не бутерброд, да, щоб його туди-назад повернути. Да, це правда, це не бутерброд, тому не треба було брати те, що їм не належить. Хочу пригласити Тимофія Милованова к нам в студію. Тимофій, прошу вас, добрый вечер, пожалуйста, занимайте место. И переходя уже к нашей внутриполитической повестке, ряд событий случились важных на этой неделе. Начать хочу, конечно, с тарифного кризиса. Мне кажется, это не преувеличение использовать именно такое определение и так оценить происходящее. Тарифный вопрос по-прежнему в центре внимания украинской власти, украинского общества. Из-за повышения стоимости газа для населения президент Украины Владимир Зеленский собрал на этой неделе энергетическое совещание, после чего было принято решение о введении государственного регулирования цены на голубое топливо на период карантина или до конца отопительного сезона.
Предлагаемая цена на уровне 6 гривен 99 копеек за кубический метр, начиная с февраля месяца текущего года. Почему именно 6,99, объяснил премьер-министр Денис Шмигаль. Послушаем. Найнижча ціна на українській газовій біржі протягом січня була 6 гривень 99 копійок. Це невелика кількість споживачів скористувалась такою ціною, але вона була. Вона була взята за основу для фіксації ось на цей період, такий складний, це лютий, березень, але не пізніше, ніж до кінця опалювального сезону, у зв'язку з ковідом, уряд має можливість запровадити обмеження верхньої межі ціни на газ. Далі, звичайно, ми будемо вивчати річний продукт. Можливо, він буде дешевшим. Якщо какой-то із частних поставщиков откажется предоставлять газ по тарифу 6,99, то потребитель автоматически станет клиентом так называемого поставщика «Последней надежды» нефтегаза Украины, который публично подтвердил готовность продавать голубое топливо за эти деньги. Мгновенно отреагировали на решение украинской власти вручную снизить стоимость газа в Международном валютном фонде. По словам министра финансов Сергея Марченко, в МВФ обеспокоены, что Украина в какой-то части пересматривает ранее взятые на себя обязательства относительно тарифообразования. Исполняющий обязанности министра энергетики Юрий Ветренко убеждает, что от рыночных условий Украина отказываться не собирается. Прямая речь. МВФ вивчає це питання, вони з експертами проводять не одну зустріч з нами онлайн, де ми обговорюємо реальні проблеми, вони їх розуміють і бачать. І ми знаходимо найкраще рішення, знову ж таки, не для того, щоб тут блищати в телеефірах, а для того, щоб не дискредитувати ринкові реформи і щоб люди бачили перевагу від ринкових реформ. Несмотря на заявление о снижении цены на газ, в Украине продолжаются тарифные протесты. В ряде городов люди по-прежнему перекрывают дороги. А в Житомире недовольные граждане даже ворвались в здание и позже в зал заседания областного совета. Видео тарифного штурма в соцсети опубликовал местный житель. Фрагмент прямо сейчас посмотрим. Ну да, вот так это было, освежили кратко в памяти. Тем не менее, я хочу, прежде чем мы перейдем к обсуждению в студии происходящего, объявить наше центральное голосование. Вопрос, который мы вынесли для вас, уважаемые телезрители, касается тарифов на газ. Он следующего содержания. То есть кризис случился на предыдущей неделе, на этой неделе отреагировал президент, вмешался, отреагировала власть. В целом, да, так можно сказать. Я хочу вас спросить. Удовлетворены ли вы вот тем, как власть вмешалась в этот вопрос? Чи задоволені ви тим, як влада відреагувала на тарифну кризу? Имеется в виду кризис с ростом и повышением тарифа на газ. Варианты ответов очень простые, да или нет. Номера телефонов на экране в течение эфира. Голосуйте, пожалуйста. А в конце нашего разговора подведем итоги. Тимофей, я со следующего хочу начать. Вот на ваш взгляд, несмотря на то, что была действительно такая оперативная реакция, президент собирает энергетическое совещание, там все и Кабмин, и парламент, и сам ООН, и силовики, и не только, да? Почему не прекратились протесты? Почему, на ваш взгляд, и так ли это людей не удовлетворил, ну хотя бы так, в полной мере вот такой подход к решению вопроса? Силовиков не было. На нарадах, до речі. Але, пока, да, слава Богу, тогда. Да, слава Богу. Краще економічними методами вирішувати ці проблеми. Я думаю, подивимося, що, яку постанову завтра прийме уряд. І давайте, поки що це розмови, але завтра буде постанова 6,99. Я впевнений, переконаний, що уряд її затвердить. І після, думаю, після цього певна напруженість зніметься. А завтра може бути якесь нове введення? 18 числа завтра має бути Кабмін. На цьому Кабміні буде... По інформації, яку я розполагаю, просто буде оформлена процедура прийнятого рішення про 6,99. Завтра формалізовано Кабінетом міністрів. Або нам чекати чогось нового? Ні, там є ще питання по ТКЕ, по комунальним, енергетичним, теплокомунальним. Це ще вирішується. І дійсно буде 6,99 ціна, і вона має постановою бути затверджена. Це державне регулювання на основі зловживань. Тому що є, ну,
Серед, наприклад, Житомирську область, ви тільки що показували, да, ціна там 9,25. Станом на 1 січня середня ціна для області – це значно вище, ніж 7,22 чи ті самі 6,99, які є ціна на ринку. Угу. Середня по Україні на січень, здається, різниця між ринковою ціною і середньою ціною по Україні складає, різниця в цінах складає 44,3%. І це почалося відбуватися з серпня місяця, коли відмінили ПСО, перейшли до нового етапу реформи ринку, відпустили певне регулювання і почалося зловживання на роздрібному ринку на місцях. Нафтогаз мав би, як би працює ринок в теорії. В теорії на не тільки на Нафтогаз, а на інші компанії, які продають дешевше, мали переходити люди. Да? Вони просто переключалися. Але є супротив цьому, незаконний супротив. Тут мають правоохоронні органи відпрацювати. Але, по суті, за даними Нафтогазу чи там співробітників Нафтогазу, вони мають тільки 8% зараз ринку, а за офіційними даними до 5. Тобто ринок за півроку не спрацював. Тому потрібно регулювання. Тому ви удачно сказали, нібито ринку. Мені дуже подобається. Ну, там немає ринку, на жаль. Да. Уви, ми вынуждены констатировать, что никакого ринку газа, во всяком случае, по состоянию на сейчас нет. Олег Ильич, вы эту ситуацию с кризисом как видите? И как вас лично удовлетворила реакция властей на митинги, на протесты, на перекрытые дороги и захваты административных зданий? Реакция властей от представника влады, який не може... представник влади, я радник. Радник, да. Керівництва, да, держави. Але я не влада. І коли ви говорили, я вас не перебивав. Да, але будь я ласка. Ж неправду не говорив. Ви багато, я просто поправляю. Да. В мене велике прохання. Ми що будемо робити? Дати можливість висловитися чи слухати ваші перебивання? Правда, от просто вам... говоріть і все. От вам представник влади, який навіть часто не вміє прийти на ефір. У мене велике прохання до вас. Виключіть телефон, поставте в авіарежим, він забиває звук. А ми з вами ще годину. Нам не забиває оцей, да. Вас і будемо не перетворити це на базар. Пане Тимофію, пане Олеже, у мене прохання одразу, да, щоб ми розібрали. По-перше, не перебувати, я згоден. А по-друге, давайте до суті питання. Тимофій, якщо можливо, я соглашусь в цьому сенсі з Олегом. У мене дані всі. Якщо ви хочете, щоб я не давав дані, в мене вся аналітика тут є, вона мені потрібна. Якщо можливо, щоб ви просто так обращені в телефон, у нас ми обіжаємося з Олегом, що складається впечатлення, що вам не інтересно з нами. Мені цікаво, і я хочу вам надавати конкретні, ні в яких не соціальних сетях. У мене є аналітика. Олег приходить на персоналі. Якщо ви хочете, я буду говорити без цифр, це нема з цим питань, але я вовсе наоборот склонен, щоб ми якраз предметно на цифрах поговорили. Це важливо, тому що рішення в Україні приймаються на основі емоцій, як тільки що було проявлено, а не на основі даних. А я хотів би, щоб вони приймалися на основі даних. Ця людина, зараз глядачі ж дивляться всі, ця людина обіймала колись посаду міністра економіки, торгівлі і сільського господарства. Рішення, яке було прийнято про об'єднання двох міністерств, через півтора роки вони його скасували. Тобто це, очевидно, було неправильне рішення. Також я пам'ятаю, ця людина, яка розказує, що не представник влади, але при цьому представляє Офіс Президента. На одному з ефірів, коли почалась корона у січні минулого року, запевняв про те, що ніякого впливу на економіку це не матиме. Тобто це рівень тих, хто сьогодні керує нашою країною. Тепер по суті питання по тарифах на житлово-комунальне господарство. Влада абсолютно нічого не зробила, маючи всі можливості, абсолютно нічого не зробила для того, щоб людям реально знизили тариф. Оце пожежне гасіння народних протестів – це не вирішення проблеми, це навпаки відстрочка проблеми. Тому що зараз ви говорите про ціну, яку встановлюють 6,99 за кубазу. Це на 2 місяці, до 31 березня. Що буде потім? А що буде наступної зими? А що буде через 2 зими? Тому що вони не дивляться далі свого носа. Вони сьогодні імітують, що вони вирішують проблему. Більше того, рішення про ціну на газ 6,99 набуває чинності з 1 лютого. А за січень місяць космічні платіжки, які кожен з нас заплатить, хто компенсує людям, у яких мінімальні доходи, хто їм компенсує ці космічні платіжки? Їм вернуть переплачені в результаті бездіяльності влади гроші. Ніхто про це навіть не говорить, не піднімають, що спочатку грабили людей, тепер імітують, що вони будуть щось там вирішувати. Ну, я сподіваюся, завтра що на зробити засіданні правительства ми розберемося, тому що це дуже важливий питання. Там немає цього. Ми отримаємо январські платіжки з високим тарифом? Я знаю проєкт рішення, яке є, вони пропонують ввести ціну на газ регульовану 6,99 із 1 лютого. Про платіжки за січень ніхто нічого не говорить, так само, як і про компенсації. Це при тому, що в бюджеті на нинішній рік на 500 мільйонів гривень менше обсяг субсидій,
Але, зважаючи на зростання вартості тарифів, людей, які потребують ці субсидії, значно більше. Тому треба вносити зміни до бюджету негайно і передбачити компенсації тим людям, які в січні переплатили за ці космічні тарифи в результаті бездіяльності влади. Вся відповідальність за цей грабіж лежить на владі. Чому я стверджую, що вони відповідальні? Тому що де діли 3 мільярди доларів, які Україна отримала від Росії в рамках Стокгольмського арбітражу? Ці гроші повинні були піти на енергомодернізацію, енергозаощадження, реконструкцію житлово-комунального господарства, на збільшення видобутку власного газу, щоб не купувати імпортні за мільярди доларів, щоб не купувати імпортний газ, імпортну електрику, імпортне вугілля, а інвестувати ці гроші в Україну, давати можливість заробляти українцям. Вони проїли ці гроші, вони протратили ці гроші. Угу. І сьогодні в результаті цього ми маємо такі високі тарифи. Об імпортних енергоносителях ще отдельно поговоримо. Тимофій, насчет цифри можна внести ясність? Звісно ли щось про январські платіжки, які ми отримаємо вже в февралі? Олег Ляшко правильно говорить про субсидії. Але він не володіє матеріалом, тому що він, наприклад, не знає, що ця переоцінка в 44%, які облгаззбути сьогодні, по суті, грабують людей. Це, якщо перерахувати, вони все одно покриваються частково субсидіями. Що відбувається? Люди отримують 10 гривень замість 7, наприклад, і за газ. І держава, ми з вами, як платники податків, покриваємо цю частково, ті, хто кому потрібна допомога, кому потрібно субсидії. І загальний обсяг цих субсидій, якщо б не було б зараз змін, якщо б уряд завтра не вносив би постанову, був би 4,4 мільярда. Таким чином, завтрашня дія уряду рятує для платників податків 4,4 мільярда тих грошей, які, по суті, були трансфертом через субсидії до людей, а від людей до приватних компаній, які належать певним політичним групам, і вони є, на жаль, зловживають своїм становищем. Про январь, Тимофій, що зараз відповім про январ. По январю будуть субсидії, буде рішення по субсидіям. Тепер ціна буде з лютого зменшена. Ціна буде високою, але, условно говоря, субсидіями буде перекрита різниця. А що буде прийнято змінення в бюджет? Ні, там, бачите, ми економимо 4,4 мільярда за рахунок того, що ми зловживання ці припиняємо. Таким чином гроші є в бюджеті. А що зловживання які? Подождіть, повищення тарифів? Збільшення на 44%. Просто хорошо, що ми розуміємо, що це зловживання. Да, це зловживання монопольним становищем на місцях. А з чого ноги ростуть? З того, що недороблена та реформа газу, до речі, ви тоді були в парламенті, коли голосувався той законопроект, і він от такий корявий зробили, то вам потрібно зараз не словами тут розповідати, що влада в усьому винна, а було тоді треба краще законопроекти приймати, щоб тоді вже було вирішена ця проблема монопольної влади на роздрібному ринку. Хорошо. Я хочу відреагувати перше. Значить, це добре, якщо люди, ті, що мають право на субсидії, отримають у січні місяці субсидії відшкодування високих тарифів. У мене питання, а ті, хто не отримує субсидії, коли кожна трудова сім'я, яка не отримує субсидії, отримує платіжку на 700-800 гривень більше, їм ніхто не компенсує ці витрати. І більше того, ви зараз підтверджуєте, що це зловживання. Чому мільйони українців повинні платити за зловживання? Чому з них витягують гроші? А влада розказує, це зловживання облгазів, ми тут не при чому. Ви киваєте на мене, що я був у парламенті. Коли я був у парламенті, я вперше за 28 років незалежності провів у бюджеті на 2018 рік норму про те, щоб облгази платили орендну плату за користування державним майном. Ніколи цього не було зроблено. Ми передбачили, мені копійки не платять. Ви її потім скасували. Ваша влада скасувала. Хто скасували? Я намагаюся вам сказати. Норма встановлюється, доходи державного бюджету встановлюються законом про державний бюджет на поточний рік. Законом про бюджет. Тобто ви через бюджет провели на один рік і все. Зрозуміло. А треба законом було через закон про ринок газу, а не через бюджет. Ну я вас прошу, ви доросла людина, знаєте, що так не працює. У мене велике до вас прохання. Ви мені дайте можливість сказати, або це закінчиться чимось поганим. Чим поганим? Буде кидатися... Я надіюсь, приймається, Тимофій. Щоб ми просто не одновременно. Давайте.
Сейчас отдельно об этом поговорим, Тимофей. Да, про 6,99 это существует. Облгази впродовж представники влади розказують про монополію. Ми намагалися розрушити цю монополію. Команда радикальної партії. За що нас мочили одні загальновідомі канали. Ми вперше за десятки років провели норму про те, щоб облгази платили оренду плату за користування державним майном. Тому що все, що сьогодні належить облгазам, це або державне майно, побудоване за державні кошти, або кошти майно, побудоване за кошти громадян. Жителів села, які за власні кошти будували підвідні газопроводи до села, розвідні, це фінансували з їхньої кишені. Люди збирали, збирали із своїх кишень, скидалися, створювали кооперативи, розвідний по селу, підвідний до села. Я допомагав батьком це робити. Потім облгази викручували руки, безплатно брали на баланс, і тепер люди повинні за доставку газу по їхніх трубах платити. Тому ми і пропонуємо, що коли вони цим всім користуються, добивають, не модернізують, не вкладають нічого. Нехай платять орендну плату за користування. Побудували люди за власні кошти газопровід. Платіть їм за те, що користуєтесь цим газопроводом. Крім того, у нас півтора роки вже нова влада. Сформовано в незаконний спосіб Національна комісія з питань регулювання енергетики. Указом президента, рішеннями уряду в незаконний спосіб вона була сформована. Але тим не менше вона діє. Чому Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики? Чому Кабінет міністрів не прийняли за півтора року жодних рішень про ліквідацію монополії облгазів? Для того, щоб ця монополія не вискакувала в платіжках космічних людей. Вони нічого не зробили, а тепер кивають на мене, що я не такий прийняв закон. Ви могли 20 разів поміняти той закон, якщо він був не такий. Це не більше того. Я прихильник того. Знаєте, як сніг завжди для комунальщиків в городах. Когда он идет зимой, для всех это такое ощущение, что становится сюрпризом. Вот так и с монополией облгазов, как раз в преддверии отопительного сезона, да, для нас становится очевидно, что они там где-то какими-то финансово-промышленными группами в монопольном положении контролируются. Тимофей, я просто приобщу к нашему разговору сейчас. Можно я прокомментую? Одну секундочку, мы вернемся. Алексей Кучеренко с нами просто на связи, чтобы мы ее не потеряли. Это экс-министр по вопросам ЖКХ и действующий народный депутат, и член профильного комитета. Алексей Юрьевич, добрый вечер вам. Спасибо, добрый что присоединились. Добрый вечер. Мы на прошлой неделе с вами, когда эта история только разворачивалась, здесь в студии ее обсуждали. Вот есть реакция властей, есть принятое решение про 6,99, о котором мы уже сказали. Это решение вам известно хорошо. Насколько вы удовлетворены таким подходом к разрешению сложившейся непростой энергетической ситуации? Я имею в виду тарифы на газ. Пане Тигране, шановні гості ефіру, шановні українці. Ну, давайте так, ми зараз рефлексуємо на наслідки вже. І ми зараз можемо дискутувати, звідки взялася ця ціна 6,99, чому не 5,99, не 4,99. От моя позиція, якби більше людей вийшло на вулицю, то було б і 5,99. А якби прийшли під адміністрацію президента, під Коболєва, там, під НАК «Нафтогаз», не пустили його на роботу, то може і 4,99 було. Перше, я констатую, реформа так звана ринку газу повністю провалена. Незважаючи на переможні реляції, усі ці спільноти, так званих грантої, всі ці експерти, псевдо, вони нам розповідають, що це найуспішніша реформа в світі. Ми сьогодні бачимо, що без втручання уряду, без втручання держави ринок не працює, і це було нами заздалегідь передбачено, ми завжди про це говорили. Це теза перша. Тепер шукають винних, зрозуміло, да? Бо за цю реформу не тільки ж уряди відповідали, а головним автором цієї реформи був НАК «Нафтогаз України». До речі, це була величезна помилка попередньої влади Порошенка, Яценюка, Гройсмана, коли вони доручили компанії монополісту робити реформу. В результаті НАК розуміє, що він повністю провалив це. І один з керівників НАКу зараз намагається на посаді ТВО міністра енергетики щось там зробити корисне. Але ж треба зрозуміти, давайте шукати, хто ж має відповідати. Ну добре, припустимо, це облгази. Не люблю я приватні облгази, так сталося. До речі, чому до сих пір не піднято питання про націоналізацію? Ні попередня влада, ні нинішня. Ну два роки при владі вже. Може міністр економіки першого недолугого уряду Зеленського Мілованов, чому він не вносив такий законопроект про від уряду про націоналізацію там тих же самих облгазів, про те, що треба платити за мережі державні? Ну чомусь так сталося, ніхто цього не зробив. Але звертаю вашу увагу. Облгази не встановлюють собі тарифи. Тариф їм на розподіл встановив хто, як правильно пан Олег каже, Державна національна комісія з регулювання енергетики. Да. Хто у нас там в цій комісії, скажіть, будь ласка.
4 з 7 членів призначено президентом України Зеленським в жовтні минулого року. 4 із 7. Тобто вони, Олексій, по суті, справи, в тому числі і Тарасюк, голова комісії, вони мають відповідати. Да. Да. Один нюанс, просто він дуже безпокоїть людей. Во-первых, я напомню нашим зрителям, номер телефону на екрані 053-24-24-24 для сообщений ваших. Там много поступает сообщений про январь. От, как вы понимаете ситуацию? Я понимаю, что внесет ясность завтра правительство. Мы в январе по каким тарифам получим платежки? Как вы понимаете, я как это случится? Как можно задним часом відкрутити це? Тих, хто споживає від НАК «Нафтогазу», це 3% споживачів будуть 7,22. Решта будуть в районі там 9-10 гривень. Це за газ як товар. Як назад відкрутити, я не дуже розумію. Навіть якщо субсидіями пробувати покривати, тут я погоджуюсь. А якого біса ми з державного бюджету мусимо покривати цю ціну, яка сьогодні, ну, так сталося завдяки цьому недолугому ринку, вона зашкалює. Що стосується тарифу на розподіл, так само не буде заднім часом його відмотано назад. Більш того, я зараз от просто чекаю. А як же цей незалежний регулятор, Нацкомісія, виконає доручення Геруса і Шмигаля і відкрутить назад тариф на розподіл. Да? Вони ж переконували нас, що це незалежний регулятор, що він же приймає якісь свідомі рішення, які, якщо він не може порахувати правильно тариф на розподіл, вони всі мають геть піти у відставку. Негайно треба змінювати повну ротацію. Ну, а там ситуація так складається, Олексій Юрійович? Поверслідування, розумієте, з точки зору логіки державного управління. Це якщо ми до сих пір говоримо про Нацкомісію і тариф на розподіл. Але ж ми мусимо повернутися і до головної біди. НАК «Нафтогаз України». Він контролює 70% видобутку українського газу. Зараз я закінчую, Тигран. Да, поки всім народом не проаналізуємо, чому провалена програма 20/20, чому видобуток впав минулого року? На 5% впав видобуток. Не зріс, а впав. Чому всі в збитках, без виключення? Укртрансгаз, інші компанії, чому всі в збитках? Теплокомуненерго і тому, і подібне, і так далі. І чому НАК, і чим він займається? Він 5 років... І я від себе, Олексій Юрійович, ще один пункт з вашого розрішення добавлю. И какой вообще может быть в таком случае рынок, если на этом рынке есть игрок, контролирующий 70% добычи газа в Украине? Про це зараз сигнализирует Европейское энерготовариство и антимонопольный комитет. Спасибо вам большое. Алексей Кучеренко был с нами на прямой связи. Тимофей, обращаюсь к вам с вопросом. Есть еще один такой аспект деликатный, да, происходящего. Это наш меморандум о сотрудничестве с Международным валютным фондом, который, среди прочего, предусматривает одно из положений этого меморандума, что мы взяли на себя как страна, как правительство, согласовывая программу, не регулировать вручную тарифы на газ. Что фактически сделали? Означает ли это, что сейчас под угрозой, среди прочего, как следствие этого кризиса, еще и наше сотрудничество с МВФ и наше заимствование? Давайте я тоді відповім, да. Повернуся до питання, то що... А давайте, якщо можливо, Тимофій, від обратного. Але дайте мені відповісти на всі будь питання. Будь ласка, так, перше, дивіться, перше, да, дійсно є цитата Марченка, але це цитата міністра фінансів. Міністр фінансів правильно захищає фіскальну, ну, бюджет він захищає, захищає роботу. Він все правильно робить, свою функцію виконує. Я також спілкувався з МВФ, прем'єр-міністр спілкувався з МВФ. На практиці це буде виглядати так, що все буде залежати від кількох речей. Перше, чи у міністра енергетики і у державних компаній, і у регуляторів буде більш-менш спільна позиція, як цю проблему вирішувати з регіональними облзбутами, з цією монопольною ситуацією. Це не перший раз це питання піднімається, в тому числі не тільки в політичній дискусії, а й в роботі з МВФ. Це було, здається, в 16 чи 18 роках піднімалося в рамках програм, але тоді міністерство і державні компанії не дійшли згоди. Ну, були війни між різними міністрами, між правліннями компаній, між регуляторами. І на це вони будуть дивитися. Конкретно в мене, яка була розмова, там була така фраза використана, що це криза, але це криза відкриває можливість нарешті провести, доробити той ринок, як воно не було дороблено тоді, коли він в 15-му чи коли роках планувався. І це залежить від скоординованості позиції уряду, різних частин політичної влади. Якщо така скоординованість буде, а виглядає зараз, що є, що це серйозне питання, то МВФ нам це треба буде обґрунтувати. Закроють глаза, що ми нарушили
меморандум? Ні, ми не порушили. Там ще два аспекти в цьому є. Перше, ми не порушили, тому що ми не руйнуємо архітектуру реформи. Якщо б ми назад повернули, зараз поясню, як це. Просто дословно написано, я посмотрел, що ми якраз беремо обов'язок не регулювати вручну тарифи. Там написано, що Нафтогаз не зовсім. Тут це трохи жарко. Якщо є ринок, як може бути госрегулювання і потолок ціни? Дайте я поясню. Стандартний механізм, як робилося, як насправді крали газ, робилося наступним чином. Держава зобов'язувала НАК «Нафтогаз» продавати по дешевій ціні облгазбутам і облгазам. І вони потім не платили. І таким чином, по суті, весь цей тягар фінансовий покладали на державні компанії, і вони потім не платили прибутки чи були збутковими. Цього разу так не робиться. Це важлива частина. Тобто зараз не зобов'язаний «Нафтогаз» поставляти облзбутам, якщо вони не готові платити. Це та деталь, яка важлива для меморандуму. Друга частина, тому що все йде через ковідну постанову, через антикризовий пакет для ковіду, воно, по-перше, відповідає практикам цього року міжнародним, тому що інші уряди теж. От подивіться, наприклад, я перед передачею спеціально подивився на тариф в Литві. Він нижчий, ніж у нас. Він нижчий за 6,99 на січень і на лютий місяць в Литві, де зазвичай він вищий. Там теж є підтримка економіки, тому що ковідна ситуація. І третя частина, що ми не... Ну, де ніже, ніж у нас, розумієте, Мафія? Так, нас не дуже удивляє, к сожалению. Ну, послухайте, давайте фокусуватися... Тому що 6,99 – це навіть більше, ніж у нас було в декабрі. Ринок змінився, ціна. Я просто що хочу сказати, що інші країни також використовують ці механізми. Можемо обговорювати ціну, можемо не довго про це спілкувати. Ви мені обіцяли дати можливість відповісти в тому числі пожалуйста, і на Кучеренка. Третя важлива частина, що ми не повертаємо ПСО покладання соціальних обов'язків, а ми в рамках ковідної постанови вводимо це тимчасове регулювання на опалювальний сезон. І що це означає? Як тільки закінчиться сезон, вся архітектура ринку буде повернена автоматично. Тому в цьому сенсі немає порушення. Якщо повертатися до того, що говорив Кучеренко, я спробую дуже швидко, але Кучеренко, він правильно говорив, але він сказав про тариф і незалежного регулятора. Це не ціна по 9-10, це оця друга частина платіжки, там де 2 гривні чи 1 за доставку. Є проект рішення регулятора, він є на їх сайті, датований 19 числом, тобто післязавтра, що максимальна ціна буде 1,79. Тобто у відповідь на питання Олексія Кучеренка регулятор дійсно теж збирає. А було скільки, Тимофій? Була около гривни, правильно? Ні, є і 2,94. Ні, є і 2,94. В Києві менше. Це залежить від обсягу, там різні. Тепер, повернення до того, єдине, що я хотів запитати, ви коли пропонували, от ви казали, що ви пропонували, щоб за оренду платили облгази. Це б збільшило б витрати облгазів. Тобто ви пропонували, по суті, підняти тарифи для людей, а регулятор навпаки це намагається зараз зменшити. В мене ми зараз, да, спасибо большое. Перед чим ми услышим Олега Ляшко, резюмірую цю тему, я хочу додати, исполняющий обязанности міністра енергетики, господин Ветренко еще одну идею внес, как можно концептуально, да, добиться снижения цены на газ для населения в стране. Об этом он написал в Facebook. Давайте цитату послушаем и обсудим. Розблокування транзиту газу з Середньої Азії, експорту газу незалежними компаніями з Росії, перенесення точок передачі газу європейським покупцям газпромівського газу. Це теж практично автоматично суттєво знизить ціну на газ на оптовому ринку до рівня експортного паритету. Експорт газу незалежними компаніями з Росії – це експорт газу компаніями незалежними від «Газпрому», які видобувають газ в Росії. Таких компаній багато. Вони видобувають багато газу, серед них є великі європейські компанії. Юрій Вітренко, виконуючий обов'язки міністра енергетики України. Вот теж цікава мисль, да? Імпорт газу з Росії. Но не від «Газпрома», уточняє Вітренко. Незалежні компанії в Росії, як стверджує про це виконуючий обов'язки міністра енергетики, це така фантастика, в яку навряд чи хто повірить. Торгувати з Росії, купувати в Росії газ, електрику чи вугілля – це фактично торгівля на крові. От як називається це. Коли нам розказують про дешевий газ, про дешеву російську електрику, яку ми повинні купувати, щоб знизити ціни в Україні, дешевий рибка, вонюча юшка.
Для Кремля енергоносії і газ, і електрика, і вугілля – це не бізнес, це політика. Це політика енергетичної агресії. Коли вони заходять на наш ринок, демпінгують, продають нам дешевше, ніж власним громадянам. У Білорусі, звідки з нового року ми відновили купівлю білоруської, а фактично російської електрики, у три рази більше продають власним білорусам, ніж сюди в Україну. Для чого? Щоб знищити внутрішнє виробництво в Україні, щоб повністю зупинилися шахти, станції, щоб припинили видобуток власного газу. І тоді, коли нічого в Україні не буде видобуватися і вироблятися, дешевий російський газ і електрика стануть дуже дорогими. Це питання національної безпеки країни, енергетичної незалежності країни. Тому замість того, щоб знову засовувати шию у газовий чи енергетичний зашморг Кремля, треба прийняти стратегію енергетичної незалежності країни, зробити все для того, щоб збільшувати видобуток власного газу, власного вугілля, а не вони мали плани про закриття шахт, щоб десятки тисяч людей залишились без роботи. Угу. Уряд зобов'язаний заборонити імпорт російської електрики білоруської, який відновлений з нового року, і фактично злочин проти українських шахтарів і українських енергетиків, і злочин проти України. І тоді ця політика приведе до того, що ми матимемо більше свого власного, не платитимемо мільярди за імпортні енергоносії, матимемо реальну енергетичну незалежність, робочі місця для своїх людей, зарплати для українців і податки до українських бюджетів. А сьогодні нам фактично, проводячи політику закупівлі російського газу, російської електрики, фактично ми фінансуємо російський бюджет і російську армію, яка окуповує наші території. Тому я вимагаю від уряду, який завтра буде проводити своє чергове засідання, щоб вони негайно прийняли рішення про заборону імпорту російської і білоруської електрики в Україну. І повертаючись до тарифів. Коли ви розказуєте про ринок, альтернатива ринку одна. Ручне управління і корупція. Ручне регулювання. Корупція привели до того, що ми платимо сьогодні космічні тарифи. Тому що НКРЕКП, вона повністю залежна, вони виконують політичні замовлення, а платимо за це ми своїми космічними платежками. Тому ніхто нічого краще ринку не придумав. Але держава, як регулятор, повинна контролювати, щоб не було зловживань. Це правильно. Коли ви бачите, що у вас є монополія облгазів, коли ці облгази не платять ще ні копійки за безплатне користування державним чи людським майном, на цьому наживається, ви повинні притягувати їх до відповідальності. Коли ви говорите про ринкові ціни, я хочу вам нагадати, що ви говорили про те, що влітку у нас закачано у підземні сховища рекордна чисельність газу. Той газ був куплений по ціні $70 за тисячу кубів. Чому сьогодні українці повинні платити по $300? Де той газ з підземних сховищ по $70 за тисячу кубів? І коли нам розказують про зниження тарифів, ринок це коли купили по $70 влітку, а по $300 продають, то це не ринок, це грабіж. Ніде в світі так не заробляють. На наркоті колумбійські наркобарони на наркоті не заробляють стільки, як ви впарюючи сьогодні людям газ по космічних цінах. Тому є в підзовні в даному случаї, ви, я не думаю, що це фігура речі. Я думаю, що Влади, не приймайте це на себе. Ви представники влади. Ви кого тут представляєте? Ні, ви кого влада, ви представляєте? Ви вже представляєте офіс ви в політиці 30 років. У нас президент ви вже, влада чи слухайте, ні? Ви в політиці 30 років. 30 за вас років вже проголос... Та не будете, бо ви, на вас, ви навіть не змогли вибратися на своєму окрузі. Да? Ви вже накерували, за вас проголосували. Да? І не потрібно переводити. Да? Давайте я відповім по суті. По-перше, електроенергія. Ну, скажіть, бо неправильні факти. По імпорту з Білорусі неправильні факти. Може закриватися. Ну, треба закрити. Дивіться, імпорту з Росії навіть до угоди нема для аварійного постачання. Ніякого імпорту електроенергії нема. У нас Ви стверджуєте, що немає імпорту зараз з Росії електроенергії? Я стверджую, що ні. І з Білорусі немає? З Білорусі є угода аварійного перепостачання, якщо у них, або дайте закінчу фразу. У нас, на жаль,
системи, енергетична система з'єднана з російською і білоруською, не з європейською. Mm-hmm. І потрібно було, от коли ви були у владі, в тому числі, проводити цю реформу енергетичну, щоб ми доєдналися до європейської mm-hmm. системи. Mm-hmm. Тому у нас є угода з Білорусією про постачання у випадку, наприклад, у них відключився блок на цих днях, і ми їм постачали, і навпаки. Тепер по газу. Подивіться на Фейсбук того самого Вітрієнка. Він не це мав на увазі. Це довга дискусія, але не про який імпорт з Росії точно не йдеться. Ми тільки що цитату. Да, ви подивіться ще 5 його постів після цього, де він пояснює, що він насправді. Тобто, можливо, щось неакуратно він там сказав, але однозначно. І тут я з вами погоджуюсь повністю. Обов'язаності міністра енергетики. Так, Тимофій. Але повністю давайте контекст. Он потом, я, да, може він не каже про імпорт з Газпрому. Це точно. Так, здесь було, он в этой цитаті ще раз звучить. Так, ну, подивіться, що після цього він пояснює. Так, він сказав, що річ не о Газпромі, а других європейських компаніях. Слухайте, я вам кажу, що, можливо, все. Міністр щось некоректно сказав. Наш... Олег Валерійович, секунду, Тимофій. Наші зрителі пишуть. Ви зараз скажете обов'язково. Я должен прочесть несколько сообщений, тому що нам много сообщений поступает. Наталія пише, газ має бути по 4 гривні. Це справедлива ціна. Вот така точка зору. Кстати, це теж вопрос, который ми обов'язково обсудим. Яка же справедлива ціна на газ з української добычі? В Україні яка вона взагалі? Що ми її не знаємо. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому тарифи змогли підвищити вже в грудні одразу, а зарплатню не змогли підвищити за січень? Ольга. Тоже хороший вопрос. Так, добрый вечер. Не меньше интересует качество газа. Никакая низкая цена ничего не исправит, если они постоянно понижают качество газа. Анна написала нам такое сообщение. Хорошо. Олег Ильич, очень минута. У нас нет времени, должны идти к следующей теме переходить. Пожалуйста. Імпорт російської і білоруської електроенергії був в Україні початий в 2019 році, коли було змінено закон, який приймався минулим парламентом, за який я голосував, якраз який дозволяв об'єднати енергетичну систему України з Європою. Але там була умова. Ми впродовж 3 років повинні бути від'єднані від російської, від єдиної колишньої системи енергетичного Радянського Союзу. Угу. Народний депутат від «Слуги народу» Андрій Герус вніс зміни до закону, які фактично перекреслив наш рух до об'єднання з європейською енергетичною системою, відновив імпорт російської і білоруської електрики. Перше. Друге. До вашого відома, шановний пане колишній міністр, Білорусія ввела в кінці минулого року в експлуатацію атомну станцію. Ця атомна станція побудована на гроші російського РАО ЄС. Сьогодні ми отримуємо із Білорусі, а фактично з не Росії. Отримуємо. Тому що подивіться, не отримуємо. Дані, неправда. Подивіться дані за кожну добу. Що, якщо щось ми експортуємо, ми неправда отримуємо, це купуємо фірми, наближені до влади, та купують на свої це підприємства. Ну, от, величезний оце обсяг неправда російської білоруської та електрики. Неправда. У той, ну, час, Олеже, у той час, коли Олеже, Литва, коли країни Євросоюзу бойкотують Олеже, цей так званий товар, а насправді російську енергетичну агресію, Україна знищує свою енергонезалежність. Олеже, пане Олеже, ціна на газ. Я перепрошую, ми маємо до теми ковіду перейти, вакцинації, вона нам менш важлива, тому її маємо приділити. Ціни важливі на газ людина повинна платити не більше, ніж 15% свого загального доходу за комуналку, не тільки за газ, а за все. Чому ви їх мені цього не зробили? Чому ви закон не змінили? Чому ви не встановили обмеження 15%, щоб більше 15% ніхто не платив. Ви, не ви рік були міністром, тому ви цього не зробили. Це і сьогодні ви сидите, розказуєте, що я мав зробити. Не ви 2 роки при владі, популіст, ви нічого ви не зробили. Тому що і сьогодні розказуєте, знає ви не від влади. Пане Ляшко, а щодо моїх поразок, я хочу сказати, людина, яка ніколи не програє, ніколи не виграє. Число, це дуже важливо, Тимофій, я хочу, щоб ви теж об цьому слышали. Число нових случаїв заболівання коронавірусом в Україні по сравнению з прошлой неділею виросло почти в 2 раза. О росте инфицирования COVID-19 после новогодних рождественских праздников ранее предупреждали в Минздраве. Несмотря на это, карантин зимних каникул правительство продлевать не планирует. Услышим на этот счет премьер-министра Шмигаля. Цей карантин завершиться, який сьогодні триває в Україні, завершиться 24 числа. З 25-го ми перейдемо, ймовірно, до помаранчевої зони, яка діяла до запровадження ось цих правил. Насправді ми дуже уважно сьогодні спостерігаємо за ситуацією. Розпочалось незначне зростання. Ми очікуємо більш значного зростання після новорічних свят, але медична система готова. Что же касается вакцинации, украинцев планируют прививать в 2 этапа. На первом будут привиты 367 тысяч граждан, медики, военные в зоне ООС, а также пациенты и социальные работники в пенсионатах для престарелых. Во время второго этапа еще около 2,5 миллионов человек.
Вакцинировать начнут препаратами американского производителя Pfizer. 210 тысяч доз Украина должна получить в рамках механизма COVAX, а также китайским медикаментом Sinovac. Из Поднебесной нам должны поставить 700 тысяч доз китайской вакцины. Сейчас препарат проходит третью фазу клинических испытаний. На пациентах в Турции китайская вакцина показала промежуточную эффективность в 95%. В Индонезии 65%, в Бразилии 50%. А власти Грузии и вовсе отказались от идеи закупать китайскую вакцину Sinovac, так как у препарата не хватает необходимых показателей надежности. Согласно заключенному контракту с Украиной, эффективность вакцины из Китая должна быть не менее 70%. В противном случае, по словам главы Минздрава Степанова, Киеву вернут деньги. Кроме того, есть договоренности о закупке других препаратов, однако их название, страна происхождения и стоимость пока являются конфиденциальной информацией. Послушаем министра здравоохранения. Ми зробили певні там серйозні кроки з цими країнами. Я маю на увазі з країнами, які є країнами-виробниками цих вакцин. Я думаю, що лютий, який наступить вже за 2 тижні, і ми дійсно почнемо масову вакцинацію в нашій країні. І все, що ви говорите про паспорти, про всі решта документи, які будуть отримувати громадяни Європейського Союзу, так само і будуть отримувати громадяни України. Выдачу ковидных паспортов, которую упомянул министр Степанов, уже начали в Израиле. Обсуждают такую инициативу в Великобритании, Польше, Венгрии, Дании и Греции. По задумке, его могут реализовать в виде QR-кода, приложения или же бумажной книжки. Документ должен упростить передвижение между странами и снять ряд ограничений. В частности, с ним можно будет посещать культурные и спортивные мероприятия, выходить на работу и так далее. Идея разделить граждан на вакцинированных и нет вызвала шквал критики в Германии и Франции. В последней даже отложили рассмотрение соответствующего законопроекта. В организации Human Rights Watch заявили, что такой паспорт может стать новой формой дискриминации людей. Что же касается вакцинации, по состоянию на сегодня в мире уже привито более 39 миллионов человек. В лидерах среди стран – Соединенные Штаты Америки, Китай, Великобритания, Израиль и Объединенные Арабские Эмираты. Также начали вакцинацию наши соседи – Болгария, Румыния. Завтра начнется массовая вакцинация в Российской Федерации и в скором времени вакцинация начнется в Молдове. Тимофей, сразу к вам с вопросом насчет, вот, давайте начнем с последнего. Страны, в которых уже идет вакцинация, в частности, наши соседи Болгария, Румыния, Молдова. Почему мы отстаем? Вот так сначала в общем. Ну, я не знаю. Тут, я думаю, дійсно питання до міністерства, і це важливе питання. Угу. Єдине, що по даним, які у мене є, по коваксу має бути 8 мільйонів доз, а не 210. Можливо, це перша партія. Перша партія, да. Розумієте, угу. Об цьому йде річ. Да. В течені ну, і моє очікування, да, моє очікування, що найближчим чином, за найближчим часом, за кілька місяців мають виробництво збільшити потужність по всьому світу, тому я сподіваюся, ця проблема буде вирішена. Так, ви кстати, ми можемо утверждати, що ми провалили вакцинацію і процес закупки вакцини, учитывая те, що в багатьох країнах вона почалася, а у нас ще поки... Тут потрібно розбиратись. Тут має бути дійсно таке неупереджене, має бути чи аналіз, чи розслідування, чи потім аналітика, що пішло не так. Ну, ви як думаєте? Не як совєтник голови Офісу Президента? Ні, як людина, я би хотів, що... Ну, як, дивіться, як громадянин, я би хотів, що люди... В мене є літні друзі, в мене у дівчини є батьки. Я би хотів, щоб вони були вакциновані. Mm-hmm. І коли я читаю, що в інших країнах відбувається вакцинація, я переймаюся за українців, і в тому числі за родичів, за близьких, за знайомих. І так само військові, так само медики. Тому, я думаю, ми тут всі втрьох маємо одну ту саму позицію. Да? А потрібно зрозуміти, що пішло не так, чи пішло не так, які обставини, як це можна в майбутньому змінити. Пішло ли щось не так, Олег Валерійович? Ілі все по плану? Це очевидно. Влада абсолютно провалила в ті сподівання, які люди на них покладали, на ефективну роботу, на оперативне прийняття рішень, на ефективне використання коштів коронавірусного фонду, який був створений у квітні минулого року. Всім було очевидно, почали розробляти вакцини, як зробили всі інші країни. Вони наперед уклали контракти, вони заплатили гроші. Чому в нас пішло все не так? Тому що гроші не заплатили.
Тому що хто платить, той і замовляє музику. Якби Україна вчасно уклала контракти і заплатила гроші, ми б давно вже так само приступили до вакцинації. Чому Албанія, Молдова вже вакцинують власних громадян? Mm-hmm. Маленька Албанія, маленька Молдова вакцинує, а Україна не вакцинує. І нам починають розказувати казки завтра. Ті вакцини, які будуть отримані по ініціативі COVAX, це дають, знаєте, найбіднішим країнам. На тобі не боже, що... Ми там, к сожалению, не за гроші. Причому не за гроші України, а це за гроші світових організацій, охорони здоров'я, Організації Об'єднаних Націй, за гроші спонсорів. Mm-hmm. А за гроші України не закуплено ні однієї дози, тому що ми стоїмо в кінці черги. Тому що якщо ви приходите і просите, замість того, щоб заплатити гроші, хто вам дасть? Тому питання до правоохоронних органів. Як був використаний коронавірусний фонд? Чому неефективне, нераціональне, нецільове використання коштів? Чому українці сотні помирають щодоби? Десятки тисяч захворіли. За минулу добу 350 медиків захворіли. Чому медики по сьогоднішній день купують за свої гроші засоби захисту? Чому люди повинні, від них вимагають, щоб довідки писали, коли захворів на роботі від корони, пиши довідку, що ти в маршрутці захворів. Щоб не платити, люди, які померли, їхні сім'ї досі не отримали обіцяної від держави допомоги. Їм багатьом не видають цю допомогу, не пов'язуючи захворюваність медиків із їхньою професійною роботою. Все це робиться для того, щоб зекономити на людях, не допомогти людям. Подивіться рішення уряду, доручення уряду обласним адміністраціям забезпечити лікарні кисневими установками в жовтні місяці. У жовтні місяці. Так коли ті кисневі установки появляться? В кращому випадку тендерні процедури, монтаж, будівництво і все інше. В кращому випадку в березні-квітні місяці. Їх немає, тому що вони не здатні. Ви не здатні, як влада. Ви представник президента офісу. Ви влада. Ви колишній міністр. Як я неправду кажу? Він що, не представник офісу президента? Ви кажете неправду про те, що не ви влада. Ви влада. Ви повинні відповідати. Ви боїтеся відповідальності. Ви не здатні брати навіть відповідальність на себе. Ви не здатні визнати правду. Ви не здатні вибачитися перед українцями за неефективні, невчасні дії. Були збільшені. До чого збільшені? У вас немає фактів. У мене немає фактів. Я вам скажу факти. Борзнянська районна лікарня Чернігівської області. Базова для кількох районів по лікуванню коронавірусу. Я приїжджаю в цю лікарню. На 12 хворих два кисневих апарати. Один нюанс. А ви мені розказуєте, в мене фактів немає. Как относительно статистики, так і относительно обеспечення кислорода. Хай вам коронавірусні хворі напишуть. Правительство утверждає, що з цим проблем нет. Ні, ніхто не каже, що немає проблем. Нет, у нас є сколько міста, говорять в правительстві. У нас є прем'єр-міністр в інтерв'ю нашому каналу в тому числі сказав, що цих койко міст достатньо, вони обеспечені в должній степені кислородом по країні. В середньому, це не означає, що в кожному місці. Но, к сожалению, да. Не в кожному місці. Він правий в цьому, але він не правий в тому, що не було збільшена кількість, в рази була збільшена кількість. І так само проблема з вакциною полягає не в грошах ковідного фонду, в тому, що немає грошей, а в тому, що немає обсягів законтрактувати. І дійсно йде боротьба між політиками. Чому канадці законтрактували собі, що можна 30 людей вакцинувати? Чому Молдова отримала вакцину? Чому Албанія отримала вакцину? Чому інші бідніші від нас країни отримали? А українцям розказують, не було можливості законтрактувати. До покупки і навіть до оформлення ковідних паспортів у нас, к сожалению, ще не доходить, тому що рано об этом говорить. Це проблема, її потрібно вирішити. О чому не рано говорити, Олег Валерійович і Тимофій, вам скажу, це о том, що у нас депутатів в скорому времени в парламенті може стати менше. І об этом далі пойдет речь в нашому ефірі. Тоже одно із таких определяющих событий этой недели и предстоящего, скажем так, политического сезона. На этой неделе Комитет парламента по вопросам правовой политики рекомендовал Раде принять в целом президентский законопроект о чем? Об уменьшении конституционного состава Верховной Рады с 450 до 300 народных депутатов. Также законопроектом предлагается закрепить в Конституции пропорциональную избирательную систему. Услышим детали этого решения от заместителя председателя профильного комитета Ольги Савгири. Є так звана, вона відома фахівцям з конституційного права, зокрема формула, називається ПГП Решугарта, згідно з якою кількість депутатів в парламенті має дорівнювати кубічному коренню з кількості громадян певної держави. От якщо ми порахуємо ту кількість громадян, яка має місце в Україні, і спробуємо застосувати цю формулу, ми виходимо саме на таке число. Я напомню, Верховная Рада Украины впервые сделала шаг
к сокращению количества народных депутатов еще в сентябре 2019 года. Тогда на рассмотрение в Конституционный суд было направлено 5 законопроектов, среди которых был документ об уменьшении количества народных депутатов. В суде признали законопроект конституционным, но с некоторыми замечаниями. В первом чтении уже в 2020 году парламентарии за документ отдали 236 голосов. И теперь для окончательного принятия изменений в Конституцию необходимо будет 300 голосов, то есть большинство конституционное. По словам заместителя профильного комитета, который мы услышали на голосовании, документ вынесут на следующей пленарной неделе. Фактически вот она совсем скоро, в январе, состоится. И напомню, вопросом сокращения депутатов до 300 президент Владимир Зеленский интересовался у граждан во время всеукраинского опроса в день местных выборов. В «Слуге народа» сообщили, что такую инициативу сегодня поддерживает почти 90% украинцев. За то, чтобы вместо 450 стало 300 народных депутатов. У нас не так много времени до конца. Вот придется из-за того, что так эмоционально мы дискутировали о тарифах, бегло, но разобраться. Олег Валерьевич, начнем с вас. 450 заменить на 300, сократить количество депутатов. Это популизм или действительно это сьогодні необхідність? Ні, я вважаю, що це необхідність. Це моя програма, з якою я йшов на президентські вибори і радикальна партія на парламентські вибори. Я абсолютно впевнений, що треба скоротити чисельність депутатів. Там маса людей. Я працював в парламенті, я знаю. Там половина парламенту взагалі за все скликання не виступають, законів не пишуть, на роботу не ходять. Питання, угу, на що вони треба? Чисті кнопкодави, на яких тратяться. А чому іменно 300? От говорить руководитель комітету, що значить пропорціонально по населенню вважається. А у нас що, перепись населення проводили? Що ми поняли, у нас уже 30 300, мільйонів? 250 – це все відносно. Головне, що їх треба скорочувати. Ми говоримо про представителів народу. Я вважаю, що треба піднімати 300, якість 250. Роботи парламенту. Подивіться на минулих виборах, кого завели в парламент. Гляньте на це болото. Їх і 30 там багато, а не 450 сидять. Тимофій. Тому ми за. Але чому саме зараз, я вважаю, влада піднімає це питання? Щоб відволікти увагу людей від тарифів, від провалів в економіці, від відсутності будь-яких дій по Донбасу, відволікання уваги. Запропонувати перемогу, да, ви маєте на увазі, замість зради? Щоб говорили про інше, це називається відволікання уваги. Угу. Тому ми, в принципі, підтримуємо скорочення чисельності депутатів, наша політична сила, але ми вважаємо, що є нагальні проблеми сьогодні для українців, це бідність, це безробіття, це проблеми медицини, це проблеми економіки, які влада абсолютно не вирішує. У нас тільки що був слайд. Верніть, будь ласка, колеги, апаратний матеріал. Це Тимофій, к вам, серед прочого, обращаюсь. Приміри стран, де населення якраз, в тому числі, в окремих випадках менше, гораздо, а парламентарів більше. Да? Тобто це не завжди правильна формула. Що ви думаєте о сокращенні депутатів до 300 чоловік у Верховній Раді? Думаю, що це не так принципово. Це добре обговорювати. От у вас було це в програмі, здається, да? Я хотів би, щоб у вас були в програмі більш суттєві. Ну, це, кстати, було і в програмі президента Зеленського. Ну, зрозуміло, так. Да. Треба на більш суттєвих речах. Суттєве питання, да? Це ж. Ні, це не суттєве питання. Ні? На мою думку, на мою особисту думку, це не суттєве питання. Угу. Для того, щоб політичний процес йшов краще, у нас є проблеми з партіями, і у нас є проблеми з фінансуванням. Я согласен, да? З вами, Тимофій. Діло не в кількості, а в качестві. Да. Ви це маєте в виду? Да. Склонен з вами согласитися в цьому випадку. Щодо суттєвого чи не суттєвого, у мене є пропозиція до колишнього міністра економіки. Зайдіть, будь ласка, на сайт Верховної Ради, подивіться мої економічні ініціативи, коли я був народним депутатом, які були прийняті як закони. І покажіть українцям, що ви зробили, будучи міністром економіки. Ви абсолютно нічого не зробили. Я, не будучи міністром економіки, для української економіки зробив 100 разів більше, ніж ви. Не зробили, і наша команда. Не зробили, ми заборонили вивезення з України необробленого лісу. Відновили деревообробну і мебельну промисловість. Ми все перечислити, час не зможемо. Ми робочий клас. Ми повинні підвести ітоги нашого голосування, яке стосується газу і тарифів. Люди працювали в Україні. Давайте а ви все тільки розвалюєте, забираєте в людей. На екрані. Колеги, дайте нам, будь ласка, ітоги. Я хожу на відміну від вас по землі. Ітоги опросу. Олег Петрович, пане Тимофію, на запитання, чи задоволені ви діями влади щодо вирішення тарифної кризи, 32% наших глядачів відповіли, що так, задоволені, 68% – що ні. Але завтра ми чекаємо засідання уряду, Кабінет міністрів завтра розставить точки над «і», і ми в тому числі об цьому поговоримо обов'язково. Влада не розв'язує тарифну кризу, влада Тимофій Милован глиблює своєю недолугою економічною політикою. Дякую. Зараз життя, і людям нема за що платити за комуналку. Я вас дуже прошу. Спасибо. Людям немає за що жити. Просите. Пане Олеже, тому, що такі, як ви керуєте, ми повинні поставити точку.
минуточку. Да. Арабы-то народ и смеется. Благодарю вас. Да. Смешно, это смех сквозь слезы. Я надеюсь... Да. Арабы народ и смеется. Да. Да. Все, Тимофей, нет, все, заканчиваем. Спасибо большое. Хорошего вечера вам, уважаемые телезрители. И вам хорошего вечера, Тимофей, и вам, Олег Ильич. Будьте все здоровы, пожалуйста. До свидания.